Я не знаю, что сказать на русском. Я рада, что приехал, что приехал здесь, в гости. К ребятам. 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 Я рада, что приехал здесь, в гости. К ребятам. We don't have so much time, but our club trying to support this kind of manifestation and to try to help these kids. We're trying as much as we can, and we are so happy because of that. Kids are so good, and they're happy when they see us. For us, it's a big pleasure, and we will try to come next time also and to give them some small gifts, and that's a small thing what we can do for them. Сьогодні ми спробували таку тренування по передачі, де просто їм тільки несколько разів повторили, що таке завдання, вони одразу ми це услышали і починали працювати. Є прогрес у два мальчика, взагалі шикарно, Ян і Антон. І просто з ними треба, може, побольше часу це займатися, або їх пригласити, як і наші команди БКННські у цього мальчика возраста, щоб там спробували займатися і на якому вищому рівні, не тільки тут.